Українці будуть фінансувати політичні партії, які представлені у Верховній Раді. Відповідний закон набуде чинності вже з 1 липня. А відтак, політсили існуватимуть за наш з вами рахунок. На утримання партії заклали трохи більше, як 880 мільйонів гривень. Експерти порахували, кожен українець в рік платитиме політикам по 20 гривень. На кошти держбюджету депутати-утриманці зможуть орендувати офіси та витрачати на інші потреби. Автори закону вважають, що це додасть партійним касам прозорості. Не розділяє оптимізму голова правління Комітету виборців України Станіслав Жолодів. За його словами, їхня організація ініціює перевірку політичних партій. Нас і вас, і общество інтересує, наскільки політичні партії будуть способні, получив эти средства, их использовать рационально на свою статутную деятельность. Сколько есть осередков, яка кількість працівників, например, эти деньги могут использоваться на оплату труда залученных працівників в офисы, в аппараты центральных и местных органов политических партий. Я думаю, что 1 июля мы представим отчет по факту, и вот уже когда стартует эта процедура распределения средств, мы уже будем знать, основные политические партии, смогут ли они принять и нормально израсходовать эти денежные средства.